Заявникам, у яких термін дії субсидії закінчився у квітні, з травня буде призначено новий розмір субсидії. При цьому звертатись до управління праці та соціального захисту населення не потрібно. Призначення проходитиме в автоматичному режимі. Звертатись до управління праці за призначенням житлової субсидії не потрібно. Буде призначатись субсидія на підставі отриманої інформації з спеціалістами сектору прийому документів. На них покладена така задача – зібрати інформацію необхідну для призначення. Буде братися інформація з центральної фіскальної бази про доходи громадян, з пенсійної бази про отриманий ними розмір пенсії. На підставі отриманої інформації буде призначатися житлова субсидія. У разі виникнення якихось запитань спеціалісти з сектору прийому документів будуть телефонувати і з'ясовувати ті чи інші нюанси, які виникають при призначенні житлової субсидії. Якщо у вас в сім'ї відбулися зміни, які можуть вплинути на розмір субсидії, вам обов'язково потрібно звернутися до управління праці та повідомити про них. Якщо в родині відбулися якісь зміни, які впливають на призначення субсидії, а саме купівля-продаж товару, який перевищує 50 тисяч гривень, отримання інших джерел доходу, тобто зміна роботи, постановка на облік в міський центр зайнятості, навчання дітей, вступ до навчальних закладів та отримання стипендії, зміну складу сім'ї прописаних, хтось прописався чи виписався, все це впливає на розмір призначеної субсидії. У таких випадках, наголошую, громадяни повинні звертатися особисто з письмовою заявою та декларацією. У разі, якщо людина не повідомить, і цей факт, призначена субсидія буде автоматична, і цей факт виявиться вже на протязі отримання субсидії, ясна річ, що призначена субсидія забирається. Також найближчим часом мешканці міста, які користуються субсидією, з управління праці отримують три повідомлення. Якого змісту вони будуть, пояснила Людмила Чистякова. Як ви вже знаєте, в місті Коростень відокремився такий вид послуг, як вивіз сміття. Це сталося з березня місяця. Перерахунок здійснений. На сьогодні виготовлюється повідомлення. Десь приблизно треба виготовити 8500 повідомлень. В цьому місяці настає кінець опалювального періоду. Також треба зробити перерахунок, а саме перерахунок на квітень місяць у зв'язку з тим, що буде відключено теплопостачання. Також будуть виготовлені нові повідомлення і роздані жителям міста, які отримують житлові субсидії. На повні літні місяці будуть виготовлюватись уже нові повідомлення без надання послуги тепломережі. Тож виготовлюються нові, будуть виготовлені повідомлення, були здійснені перерахунки і видані громадянам міста. Повідомлення на літню субсидію, коли приблизно чекати людині? Приблизно в кінці травня місяця. Якщо у вас залишилися питання стосовно субсидії, роз'яснення по ним вам нададуть спеціалісти управління праці та соціального захисту населення.